Ця малеча вихованці Мукачівського ЗДО номер 10. Вони разом з товаришами по садочку прийняли участь у благодійному ярмарку. Організували події вихователі закладу у співпраці з батьками. Основна мета заходу – зібрати кошти на придбання обладнання для реабілітації наших воїнів. В країні війна, і кожен має зараз жити війною. Ми не можемо це відкладати на якийсь там останній план. І кожен має брати участь кожен день в цьому. І наш заклад освіти вирішив долучитися таким чином, щоб залучити і батьків, і дітей, і щоб це якось цікаво організувати і зібрати гроші для підтримки героїв, які проходять реабілітацію. Приймає участь 7 груп, це десь приблизно 100 вихованців в 7 групах, ну і це 100 сімей. Продають випічку власного виробництва, різноманітні смаколики, напої, поробки та хендмейд-продукцію. Сьогодні ми продаємо різні випічки, продаємо маршмеллоу у нас є кава, у нас є чай, у нас є лимонадик. Ми готували разом із дітками такі от гарні, дуже чудові подаруночки. Маємо різні, дуже добре розпродали, так всі активно підключилися. Батьки, дітки, дуже всім вдячні. Відвідати ярмарок і залишити свій донат за покупку товару змогли всі охочі містяни. Анастасія і Марійка прийшли сюди разом з мамою. На ярмарку так само представлені їх роботи. Не дивлячись на це, дівчатка теж зробили внесок покупкою. Показують, що обрали. Ми купили такі вафлі із маршмеллоу, із желейка, і поколочок з татуїровками, і з конфетками всякими. Я взяла тут такі, там шоколадки, я їх вже з'їла, а тут басетики браслет, такі. І браслети, ручної роботи. Мама дівчаток впевнена, такі івенти зараз дуже важливі, адже об'єднують громаду для спільної важливої справи – допомоги захисникам. Ми вирішили долучитися, прийняти участь в цій ярмарці благодійній. Так, це об'єднує. Ми вчора разом цілий вечір пекли мафіни, ми готувалися. Це радість, що ми можемо допомогти нашим хлопцям. На ярмарку вдалося зібрати 47 тисяч гривень. Кошти передадуть на реабілітаційне обладнання для наших героїв, що постраждали внаслідок воєнних дій. Я вдячний педагогічному і батьківському колективах дошкільного закладу номер 10 нашого садочку, де і мої два сини також проходять шлях навчання, виховання. Вони свої ініціативи запропонували провести такий благодійний ярмарок на підтримку наших військових, котрі проходять дійсно важкий, болючий шлях відновлення в наших лікувальних закладах. Тому сьогоднішня акція покликана закрити декілька потреб у лікувальних приладах, котрі допоможуть краще надавати медичні послуги для наших військових.